Борги заробітної платні знов змусили працівників заводу імені 61 комунара пікетувати обласну державну адміністрацію. Щоправда, настрої в колективі різні. Анонсована заздалегідь акція протесту була нечисленною, а в цей же час представники профкому були на зустрічі із керівником підприємства. Більшість з них не отримують зарплату понад рік, тому риторика цілком обґрунтована. Говорили про наболіле вже традиційно з першим заступником голови облдержадміністрації Миколою Романчуком. Скажіть, коли мені повернуть ці борги? 31 тисяча. У мене дитина боліла, мені хоч хто копійку з моєї зарплати виплатить. У мене дитя було, мені не з головного мозга, мені ні копійки не дали з моєї зарплати. Коли мені дадуть ці борги мої зароблені? Прокуратура не має повноважень. У вас повноважень немає. У кого міліція, ще немає? Міліція теж, вони по ним ще неприйнятно, вони теж не можуть. Частину працівників не пускають на підприємство, попри навіть судові рішення. Чого ви не можете зробити, щоб не прийняти контрол? Як? Я встаньте перед заводом і не прийняти. Ви коли вона є, то так треба робити. Я говорю, чому? Я говорю, ну сьогодні є, як говориться, рішення суду, да, о том, що незаконно мене, допустим, там уволили. Все, я прихожу с исполнительной службы, полиция сопровождает, спасибо им, зашли, а мне рассказывают о том, что нет, мы вас на рабочее место не... Это что, частная собственность? Додаткова причина бити на сполох, наголошують заводчани, відключення підприємства від електроенергії за борги. Мовляв, це додатковий привід для нинішнього керівника порізати обладнання на металобрухт. Воно ж не може працювати. Зрештою, вимога позбутися сьогоднішнього директора звучала навіть частіше, ніж вимога повернути борги із зарплати. Люди переконані, що у директора Федора Петрова немає наміру відродити виробництво на заводі. Микола Романчук був змушений знов констатувати той факт, що обласна влада не має важелів впливу на керівництво заводу, який є структурою державного концерну «Укроборонпром». Ви обращаєтесь к нам, ми як адміністрація обращаємося к «Укроборонпрому». Просимо розглянути вопрос дальнейшої загрузки і, відповідно, знімаємо душу вашого руководителя. Раз. Второе, депутати Верховного Совета обращаються в кабінет міністрів, руководитель «Укроборонпрома». Просимо розглянути вопрос А. Похищення. Которые сегодня есть. Б. Вы сегодня подали, мы подали иск, не вы остановили транспорт в милицию, прокуратуру. Что это сделано? Щоправда, заводчани вже мають досвід спілкування з «Укроборонпромом». Мы 7 обращений к нему написали, ни на одно мы не получили ответ. Мы 7 обращений писали на горячей линии, лично на почту Романова. Показывали все, показывали уголовные дела, писали обращения от профкома, от рабочего коллектива, рассказывали, как есть. Он нас не слышит, он вообще нас не слышит. Кількох працівників, які підійшли з контрпікетом, учасники акції зустріли як провокаторів, котрі співпрацюють з адміністрацією підприємства. А ті, у свою чергу, передали Миколі Романчуку звернення із проханням допомогти з відновленням електропостачання. Мовляв, завод готовий працювати, щойно увімкнуть електрику. Докладніше про акцію та ситуацію на заводі розповімо у підсумковій програмі «Крапки над І». В неділю 3 квітня о 19:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.